Наш край має багату історію, неймовірні краєвиди, смачну кухню і доброзичливих людей. Туристи їдуть до нас звідусіль і найприємніше, що повертаються. І, звичайно ж, кожен закарпатський населений пункт має свою родзинку. В Ужгороді їх кілька, однак нині йтиметься про міні-скульптурки. А все почалося відносно нещодавно, у 2010 році. В Ужгороді мав пройти парад миколаївчиків і хотілося надати заходу певної особливості. Ідея про створення чогось подібного, зі слів туризмознавця Федора Шандора, була давно. Однак знайти людину, яка б захотіла взятися за реалізацію проєкту, виявилося непросто. Зверталися до багатьох. Всі відносилися до неї так скептично, на що це треба, треба щось такої великої, страшної. І нарешті ідея досягнула свого кульмінаційного моменту і потрапила до Михайла Колодка. Саме він і виготовив першу міні-скульптурку миколаївчика, а точніше його помічника. Не всі, але переважна більшість містян пам'ятають, поруч також був встановлений ще й будиночок для листів, який згодом перенесла в альпінарій. Ідея була дуже проста, що символ свята протягом всього року оберігає місто, як Святий Миколай, а це помічник, який постійно через нього передає вітання діткам, дорослим і так далі. До речі, є й інший спосіб, як попросити святого виконати ваше бажання. Якщо ви дуже добре поводили себе цілий рік, ви можете забажати бажання, потерти йому носика і бажання обов'язково здійсниться. Я бажання особисто не загадувала, якось так не було нагоди або бажання самого. Але ось моя дитина нещодавно мені розповіла, що миколаївчик здійснив її бажання. Десь я читала в якихось статтях, що це мішок треба йому потерти. Тобто є декілька варіантів. І так, моя дитина, наприклад, собі в кожної скульптури знайшла місце, де терти, і вона придумує, що в кожної скульптури просити. Власне, з цієї скульптурки все й почалося. В це важко повірити, але люди спочатку її не сприйняли. Я хочу вам сказати, що дійсно це така унікальна скульптура. Її 99% сприйняло негативно. На заборчику з'явилося щось непонятне. Якась гулька, всі критикували. Це буває так завжди, коли щось з'являється нове. Тим не менше, автори не зупинилися. Через рік в обласному центрі мала пройти Ужгородська регата. Жартівливий сплав по річці Уж на різних плавзасобах. Два адмірали і контрадміріали звернулися до скульптора, що давай зробимо символ. Це маяк для регати. Це була друга скульптура, і вона безпосередньо була відкрита. Якщо першу відкривав міський голова Ужгорода, то другу відкривав надзвичайний повноважний посол Чехії в Україні. І після Свободки, а саме так її воліють називати ужгородці, пішло-поїхало. Швейк, Гаррі Гудіні, Джон Лорд, Енді Воргол, Іштван Лаудон, Моцарт, Аль Ідрісі, Тіведар Костка Чонтвері, Микола Шугай, Кубик Рубик, Карпатія, Єглавські їжаки, Ференс Ліст та інші. До речі, стосовно скульптури Ференса Ліста, вона свого часу пережила кілька неприємних історій. Кажуть, що Ференс Ліст як за життя любив подорожувати, так і наш любить подорожувати. Спочатку він був встановлений на перилах біля нашої філармонії, але його почав викрали. Друга пропажа сталася, коли був буревій великий, і гілка від дерева обвалилася на перило, поламала перило, і сама міні-скульптура зникла. Думали, що її вкрали, але виявилося, що згодом комунальники знайшли внизу біля річки скульптуру на клаптику перила. І було прийнято рішення, що, значить, Ференсу Лісту там не подобається, і його потрібно перенести в інше місце. Таким чином він опинився на своєму теперішньому місті на виїзді з вулиці Феденця. Наразі, згідно з реєстром Федора Шандера, в Ужгороді є 38 міні-скульптурок. Загалом на Закарпатті, в Україні та у світі авторства Михайла Колодка понад 50. Федір Шандор зізнався, що в планах не було започатковувати подібний проект. Це мала бути одна-дві скульптурки, проте він здобув настільки велику популярність і з такою силою затягнув авторів, що зупинитися вони вже не могли. Ці маленькі пам'ятники стали родзинкою міста, і чимало туристів їдуть в обласний центр якраз для того, щоб побачити саме їх. Туристи, які приїжджають сюди, їх бачать, їх фотографують, розповідають, публікують ті фотографії, світлини, позначають, розповідають, діляться враженнями. І тут працює такий ефект сарафанного радіо, тому що коли приїжджають наступні туристи, вони самі вже питають. Багато приїжджає туристів з метою відшукати мені скульптурки якомога більше. Вони вже мають карту, вони знають, де вони знаходяться на тій карті і шукають їх по місту, роблять собі такий квест. Найприємніше, що кількість міні-скульптурок щороку зростає. На цей рік вже є також заплановано кілька нових об'єктів. Проте ні дату, ні кому саме їх встановлять, автори проєкту не зізнаються. Таємниця чому? Тому що це буде
не просто Мінськ культурука, вони вже в Ужгороді, вони вже в Закарпатті, їх вже дві, вони вже готові, вилеті. І це буде пов'язано із бальнеологічним туризмом, да, з спа-велнесом і із середньовічним Закарпаттям. Детальніше про кожну із скульптур ви дізнаватиметесь саме з програм нашого телеканалу, тому стежте за анонсами.